11, щоб на 11 було. Тут має бути 11. Чик, чик. Підведення. Накидаю їм сухом. Уа, міна! Хорош. Все, пах. Супер. Ну, для того, щоб завжди вдосконалювати свої навики, відточувати майстерство, тобто і навчати нових людей. Кожна у нас от, розрахунок, да, є команда, там 4 чоловіки, кожен відповідає за якусь певну роботу. Але ми покращуємо навики до того рівня, щоб кожен міг замінити один одного. Тобто сам виходить як номер обслуги, міг замінити навіть командира безпосередньо. А тоді ж було, що координати ці всі, по таких координатах на особи. Я їх теж не розумію. Наприклад, містерію, люто ненавидиш оплату. Окей, ну не любиш. Зараз я давно там не був, а то, що можна, то я тебе можу тобі розказати. Це такі штуки нам писають. Цей перший ворот пройшов через Александрівку. Ми, приїхавши з позиції, відпочинемо трішки і поміняємо хлопців, які зараз знаходяться на позиціях. Ну, там трошки інакша обстановка, там треба постійно прислухатись, чи немає в небі безпілотників, прислухатись до кожного виходу артилерії противника, і ну, там більш потрібно бути сконцентрованим. Неси тільки без установки. Легенько закручувати, тримаючи їх, да, на кучу. And you should take into consideration the position. Міна, пускати? Да. Бо! Далі міномет треба відходити. Не даємо ворогу підійти так близько до нашої піхоти. Працює наша аеророзвідка, вилітає. Находив, обнаружує ворога ще до того часу, коли він тільки пробує йти в наступ. Дає нам координати, ми відпрацьовуємо. О, так хорошо виходить відпрацьовувати. Попадаємо чітко ворогу, наносимо великі втрати і ворог тоді вже відступає. Зараз тось дійшло до того, що певно, найстрашніше ворога – це коли летять наші дрони, тому що ворог розуміє, що якщо побачив наш дрон його, значить буде працювати артилерія по ньому.